ОСББ має змогу зробити свої будинки енергоефективнішими та отримати грант на часткове відшкодування витрат. Задля цього на Волині впроваджують програму підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім». Про умови співпраці, вигідні сторони та чому задля значної економії до розробки проєктів фахівцям слід братися негайно під час форуму розтлумачила директорка фонду енергоефективності Юлія Головатюк-Онгуряну. Програма «Енергодім» фонду енергоефективності запроваджена з 3 вересня цього року. Вона передбачає надання грантів співвласникам багатоквартирних будинків. Що таке грант фонду? Грант фонду – це безповоротня фінансова допомога для реалізації заходів. У нас є правила, відповідно до яких здійснюється модернізація будинків, поетапне фінансування. Тобто грант фонду він видається 3 траншами. Аби стати учасником програми «Енергодім», спочатку ОСББ повинні провести енергоаудит будинку, зібрати збори, аби визначитись з заходами, які мають намір в подальшому впровадити, після чого подати документи до фонду енергоефективності через банк-партнер. Далі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків визначається з пакетом, за яким працюватиме, адже від цього залежить, яку суму фінансування вони отримають. До слова, ощадити та співпрацювати з фондом виявляють бажання і райони. Наприклад, ОСББ Маневицького вже чимало впровадили, однак хочуть ще більше вигоди. Ми хочемо почути взагалі про запуск цієї програми, хоча ми вже читали. Ми приїхали з нашими жителями і, зокрема, нас приїхав сьогодні цілий автобус, біля 30 людей, і інші будинки також хочуть почути. Але також хочемо поспілкуватися із сусідніх районів і зустрітися, переговорити, задати, можливо, які питання. Луцьк серед інших обласних центрів України завжди лідирував та був прикладом у питаннях впровадження енергоощадності, каже член наглядової ради фонду енергоефективності Юлія Сабатюк. Тож і цього разу повинен тримати високу планку та використати усі інструменти співпраці з фондом. Фонд саме дасть більше відшкодувань для об'єднань співвласників. І я вірю в те, що люди підуть, зважаючи на те, що перші 300 отримують величезне відшкодування до 70% від всіх заходів, які будуть впроваджені в будинок. Підписання меморандуму між Луцькрадою та фондом енергоефективності, яке, до слова, відбулось під час форуму, це чудова можливість залучити кошти, які, безперечно, принесуть користь перш за все мешканцям міста. А це найголовніше, впевнений віце-президент Української ради голів ОСББ Роман Бондарук. Зрозуміло, що наш бюджет, міський бюджет, він не такий великий і не може покрити всі потреби для енергоефективності в нашому житловому секторі. А цей фонд якраз створений для того, щоб ОСББ робили в себе в будинках енергоефективні заходи. І не просто енергоефективні заходи мають на увазі заміна вікон, а такі великі заходи енергоефективні з утепленням, дороговартісні. На сьогодні фонд енергоефективності фінансується як з держбюджету, так і цілою групою донорів Європейського Союзу. Відтак, якщо співпраця буде вдалою, то Луцьк має усі шанси черпнути величезні інвестиції. Щоправда, трапляються і перепони, каже Роман Бондарук. Підприємства, які мають сьогодні монопольне становище, такі як Луцтепло, яке надає послугу з теплопостачання, сьогодні не дуже якраз заохочене в тому, щоб мешканці таких будинків проводили такі заходи. У більшості випадків це адміністративні і технічні перепони. Віце-президент Всеукраїнської ради голів ОСББ Роман Бондарук з цього приводу вже веде перемовини з владою міста, аби ті вплинули на комунальне підприємство задля вигідної співпраці та добробуту лучан. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Перший ТВ Луцьк для програми «Життя громад».